давайте насолодимося церемонією нагородження нашого Владислава Єпіфанова, який приносить збірній Україні перше золото у веслуванні на байдарках та каное. Ось така красива крапка, золота крапка у цих змаганнях завдяки успіхам нашого 25-річного веслувальника. Veuillez accueillir les médaillés. Please welcome the medalists. Спочатку давайте подивимося, хто буде нагороджувати атлетів, кого сьогодні запросили. Віце-президента Паралімпійського комітету. І, звісно, представника Міжнародної федерації веслування на байдарках та каное. На третій сходинці сьогодні у цьому фіналі опиняється у нас представник Нової Зеландії Пітер Кован. Вітаємо Нову Зеландію з бронзу. 29-річний веслувальник. Теж, як і наш Владислав, дебютант Паралімпійських ігор і одразу на п'єдесталі. Він був віце-чемпіоном світу 2024 року. Поступився він, до речі, нашому Владиславу на світовій першості. На жаль, аварія і втрата ноги у нього відбулася через аварію з автомобілем. Він їхав на велосипеді, коли його збила автівка, і йому довелося змінити тріатлон на інший вид спорту. І, зокрема, він відкрив для себе паравеслування і тепер ставить для себе амбітні цілі. Вітаємо ми також представника Великої Британії. Джек Іверс сьогодні стає срібним призером. 35-річний веслувальник здобуває теж свою дебютну медаль Паралімпійських ігор. Він ще не приїжджав на ігри. Сьогодні у нас на п'єдесталі всі дебютанти. Фантастичні результати демонструють вони. Це те, мабуть, про що говорила Емма Вінс з Великої Британії, що ті, хто приїжджають вперше, молоді атлети, починають наступати на п'яте. Médaillé d'or et champion paralympique représentant l'Ukraine. Gold medalist and Paralympic champion representing Ukraine, Vladislav Yepifanov. І верхливими оплесками вітаємо Владислава Єпіфанова, 25-річного веслувальника української збірної, який здобуває свою дебютну медаль Паралімпійських ігор, здобуває єдине золото у цьому виді спорту для нашої команди. Фантастичний результат, фантастичний заїзд, неймовірні емоції. Дякуємо йому за ці приємні миттєвості, за ці хороші звістки у такі важкі часи для нашої країни. І, звісно, з величезною гордістю слухаємо гімн України, який лунає там, у Парижі.
Mesdames et messieurs, si vous le pouvez, veuillez vous lever pour l'hymne de l'Ukraine. Ladies and gentlemen, please stand if you are able for the anthem of Ukraine. Mesdames et messieurs, les médaillés paralympiques! Ladies and gentlemen, the Paralympic medalists! Такі вони мені щасливі.